Понад 2 сотні ляльок та іграшок розташувалися на столах та полицях у холі Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтв. Сьогодні, у 9-й день весни, відбулося урочисте відкриття виставки конкурсу «Спогад дитинства», розповідає керівниця Народної художньої студії «Рукотвори» Таїсія Стан. Кожен з нас в дитинстві мав ці забавки різноманітні, і кожен з нас згадує, яким було його дитинство. І сьогодні в цій виставці, в конкурсі, беруть участь 40 наших майстрів з нашої області. І вони представили і авторську ляльку, свої фантазії в ній відобразили, а також народну традиційну ляльку-мотанку, а також різноманітні іграшки з різних матеріалів. І це і текстиль, це і соломка, і кукурудзяне листя, і дерев'яні, і глиняні. Учасниця виставки Світлана Денисенко викладає декоративно-прикладне мистецтво у Донаєвецькій дитячій школі мистецтв. Майстриня створює ляльок з природних матеріалів. За основу бере сушене кукурудзяне листя та квіти. Виготовляю ляльки з природного матеріалу, тобто з кукурудзи, і отакі декоративні лялечки. Коли є трава, м'ята, меліса, то я тут наповнювач роблю з трави, вони такі ароматизовані виходять. Кожна лялька присвячена якомусь святу. Оця лялька в мене берегиня Маковея. Ця лялька берегиня врожаю, тому що вона з колосочками. Майстриня Ольга Купчак з Ярмолинець представила на виставці в'язані ляльки. Каже, творчість спонукає її до вивчення народних традицій. Я намагалась досліджувати деякі історичні там такі факти, наприклад, про головні прикраси і убори, які користувалися в Україні, дівчата ходили. І, наприклад, тут є одна лялька, в неї є спідниця, кажуть, з перцями. Це колись таке на Київщині, так було модно, дівчата прикрашали свої спідниці такими, як перчинками з вовни, і щоб вирізнятися від когось іншого. Відвідувачка виставки Христина говорить, люби сама створювати одяг для своїх ляльок. Я люблю в'язати і шити. Найбільше дівчинці сподобалась лялька наречена. Найгарне плаття і гарна фото. Тетяна Нарижнєва приїхала зі Старокостянтинова. Майстриня виготовляє авторську іграшку з мішковини. Каже, намагається надати кожній ляльці притаманного емоційного стану. Коли робиш іграшку, там передаються емоції. І це дивишся, коли дитина бере в руки. І інколи навіть буває так, що люди приходять і кажуть, о, то це моя свекруха, а це моя подруга похожа. Директорка закладу Майя Онищук розповідає, триває обласний конкурс на кращу ляльку. Переможців визначать за тиждень. Сама виставка працюватиме до 20 березня. Ми хотіли би запросити хмельничан надихнутись в такий важкий час, мати все-таки натхнення, привести своїх дітей і познайомити з нашими традиціями. У нас будуть майстер-класи і могли так само створити своїми ручками цікаву ляльку. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.